Подивіться просто зараз. Хай живе надія. Лиш вона. Вокруг тебе весь мир кружить, живе. Вона мені сьогодні подзвонила. Ірино, вітаємо. Дуже скучила за вами, подружки. Вітаємо Ірину Білик із 50-річчям. Так просто. Пригадуємо знакові пісні та любовні драми поп-легенди. Колишніх дружин, чоловіків, бойфрендів не буває. Співають всі. Для всіх одиноких сердець звучить на радіо «Світське життя». Прем'єра пісні від Злати Огнєвіч. Автором слів цієї пісні став Андрій Хлебнюк. Хто сказав гав? Це Буся, мраморна, як ви бачите, карлікова такса. Ти стараєшся, ти класна псіна. Щенячий патруль зіркових господарів. Ефі, дай п'ять. Я його виховала як першого свого синочка. Вихід у світ із чотирилапами. Еш, хто кого виявляє? Так що, дзвоніть, буду давати Бусю. Після зими та сухого повітря у приміщеннях волосся потребує відновлення. Переходимо до стайлингу. Ну ось і результат. Волосся має здоровий та блискучий вигляд. Тресеме. Весь світ – твій подіум. Онлайн-хор. Зірки вітають Ірину Білик з 50-річчям. Світський вихід знаменитих собачників на карантині. А також прем'єра пісні від Злати Огнєвіч просто в нашій студії. Це «Світське життя», я Катя Осадча. Місяць карантину позаду. І ми продовжуємо відповідати за ваші розваги. Півстоліття поп-легенді, 12 студійних альбомів, десятки хітів, два сини та безліч історій кохання. У свої 50 Ірина Білик має чим пишатися. Привітаємо зірку з гучним ювілеєм! Минають роки, а в стрімких водах українського шоу-бізнесу Ірина Білик і досі на човні. Народна артистка святкує ювілей – 50. Є і що згадати, і що онукам розповісти. На початку 90-х Білик однією з перших почала співати українською. Її авторські хіти на вустах у всієї країни. Схід і захід разом. Під час виконання якої своєї пісні з початку кар'єри ти плачеш? Ти мій, звичайно. Кого згадуєш? А всіх, напевне, всю чергу. Любов її отрута і ліки водночас. Приватне життя Ірини Білик ще бурхливіше за сценічне. Чоловіки, бойфренди, коханці. Вона змінює їх чи не частіше за зачіски. Головне правило співачки – розходитися з миром. Я вважаю, що колишніх дружин, чоловіків, бойфрендів не буває. Це все люди, які повинні друг друга поважати. Любити все своє життя. Щедра душа! Коштовні подарунки, обкладинки журналів, червоні доріжки. Кожен з її партнерів отримував те, чого прагнув. І стилісти, і танцюристи, і гітаристи. Я думаю, що всі її гітаристи були її бойфрендами. Як працювати з артисткою, якщо ти не бойфренд? Звичайно, ти повинен її любити, кохати і шанувати. Правильно! Попри яскравий імідж і скандальну славу, співачка завжди залишалася довірливою та вразливою. Бувало, молодші коханці ображали. Дурили та кривдили. Але нове розчарування – це новий хід. А ти мене ніколи не забудеш. І навіть якщо кого-то полюбиш, іскати глазами глаза мої будеш. Любов.
дочекалися. 4 роки тому зірка приголомшила новиною про заміжжя з азербайджанським стилістом і фотографом Асланом Ахмадовим. Уперше співачка сходила до РАГСу офіційно. Якщо ангел вміють зрадіти, ти ангел. Якщо ангели вміють любити, ти ангел. Далі більше. Напередодні нового 2016 року в цієї екстравагантної парочки народився син. Білик – перша українська зірка, яка публічно розповіла про сурогатне материнство. Ми просто дуже хотіли мати подарунок на Новий рік, і тому ми звернулись до цієї жінки, яка нам допомогла, як Санта-Клаус, напевно, або Снігуренька. Ми дуже щасливі. Тибріз Аслан Огли Ахмадов. Змалку в шоу-бізнесі, як риба у воді. Вітаю родину у повному складі. Сьогодні це дебют. Не боялися, що Тибріз буде боятися спалахів камер, великої уваги? Ну, ми дивимося, він сидить, роздивляється на гарних жінок. Йому подобається. Шлюб вихідного дня. Подружжя так і не з'їхалося і продовжує тестувати стосунки на відстані. Ірина вдома, Аслан у Москві. Влюблений. Закохані годин не рахують. Неважливо, ми проводимо години разом, день разом, тиждень разом. Нам це видається вічністю, тому що це наш час і ми його ні з ким не ділимо. Якби молодість знала, молодшого сина Білик оточила і няньками, і власною турботою. Тепер її гастролі тривають не більше 3 днів. Але з перві Стком Глібом усе було геть інакше. Я можу зізнатись зараз в вашій передачі, що коли народився Гліб, старший син, я взагалі не приймала участь у його вихованні, тому що в мене було занадто багато концертів, і ми були такі молоді з татом, що ми сказали так: ви там виховуєте, а ми в кіно, на диско. Завидний холостяк! Сьогодні Глібу вже 20. На зіркову маму образ не тримає. Живе окремо та студіює звукорежисуру в одному зі столичних вишів. Чому ти вирішив займатися звукорежисурою? Тобто бути людиною зала штуками. Не хотів повторювати долю мами? Тому що дуже був звук поганий. Тому комусь треба було розбиратися в цьому. Зараз, де я стою з тобою, як я себе почуваю, які в мене є знання. Це все шлях у житті, який, я думаю, кожен повинен пройти. Її сини – її багатство. Її релігія – її кохання. Вона визнана гей-ікона, яка захищає права української ЛГБТ-спільноти. Наставниця молодих талантів, яка не пошкодує для них і власних хітів. Хлібосольна господиня, яка готує найсмачніші котлети в шоу-бізнесі. Змінюється курс долара та українські президенти. А Ірина Білик так само співає про кохання. Давай мовчати про не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати. Мовчати, аж поки не захочу кричати. Вона мала відзначити свій ювілей на сцені. Були заплановані великі сольні концерти та всеукраїнський тур. Але не сталося, як гадалося. Планам Ірини Білик завадила всесвітня пандемія коронавірусу. Отже, ми зв'язалися зі співачкою, аби привітати її з 50-річчям і підготували деякі сюрпризи. Ірино, вітаємо з ювілеєм! Як ти там на карантині? Чи не депресуєш? Вітаю, Катя! Вітаю всіх своїх прихильників! Мені дуже приємно, що в цей день, саме в цей час я знаю, що ваші серця зі мною. Ні в якому разі в мене немає депресії, тому що я знаю, що мої концерти не відміняються, тільки переносяться. І моє серце з вами. Іро, карантин ти проводиш в своєму заміському маєтку. Чим там займаєшся? Для мене цей карантин, ця тимчасова відпустка була корисною, тому що я навчилась фарбувати паркан, навчилась робити манікюр і багато часу проводжу зі своїм молодшим сином. Як тебе вітали родина і прихильники? Якими були сюрпризи? Я дуже вдячна всім вам, тому що деякі прихильники почали вітати мене і дарувати подарунки, передавати подарунки задовго до мого дня народження.
Я дуже щаслива, тому що моя мама поруч зі мною, вона подарувала мені дуже красиве люстерко. Його прикрасив мій молодший син. Це була його мрія – подарувати мамі саме таке маленьке чарівне люстерко. І я чекаю зустрічі з усіма своїми друзями. Я дуже скучила за вами, подружки. Дуже скучила. І зараз ми хочемо показати сюрприз, який редакція «Світського життя» підготувала разом з зірками українського шоу-бізнесу з нагоди ювілею. Ну що, приїхали? Навколо мене твої подарунки, навколо мене слова й цілунки, хвилини щастя, хвилини чекання. Це все називається словом кохання. Так просто, так просто. Забуду, може, що інше чекає. Хай дай Боже, нічого не знає. Хай на світі не знає омани. Це все називається словом останнє. Так просто, так просто. Боже мій, це було так чудово, так неочікувано. Я вдячна всім, хто любить мої пісні. Мені дуже сподобався подарунок. Боже, мені так приємно, що саме у мій ювілей мої колеги співають мої пісні. Іро, ще раз хочемо привітати з ювілеєм. Скажи, що ти хотіла б побажати українцям в такий непростий період? Я думаю, що у всіх в цей карантин була можливість побути наодинці з самим собою, також із своїми рідними. І хочу побажати всім, давайте подумаємо про найкраще для кожного з нас, для нашої країни. І для того, щоб всі були здорові, просто посилаємо один одному дуже позитивні думки, позитивну енергетику. А себе я вітаю з ювілеєм і можу сказати всім своїм прихильникам, що я з вами назавжди. Все моє життя – це ви, це ваша любов, визнання і роки нашого кохання. Дякую вам. У репертуарі Ірини Білик є пісня, яка зараз особливо актуальна. Мантра, яку країна наспівує ще з 90-х. Іро, ще раз зі святом, і ми не відпустимо тебе без надії. Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. В Україні точно! Я хочу, всі єднаємося заради здоров'я в нашій любій, коханій Україні! У гумориста Юрія Ткача – карликова такса. У телеведучої Юлії Борисько – німецький боксер. А в солістки гурту «Казка» Олександри Заріцької – французький бульдог. Як знаменитості вигулюють своїх вухатих та хвостатих на карантині? Дивіться в нашому сюжеті. Собака – найкращий друг людини, і зірки не винято. На модний показ чи на вечірку віддані чотирилапі супроводжують своїх господарів скрізь. Катя, це Сима. Вона мене коли охороняє, може і косити, дійсно. І на гучний концерт, і на гламурну фотосесію. Мімі, іди сюди. Не заздрить, не зрадить, автограф не попросить. Ідеальний товариш. А нині на карантині ще й єдиний легальний привід здійснити вихід у світ. Треба постійно обробляти руки санітайзером. І м'ячика зараз бусі. Буся, під хвоста тобі там зробити, а? Давай. Мінздрав рекомендує. Вечірній променад у собачій компанії в гумориста Юрія Ткача. Це Буся, мраморна, як ви бачите, карлікова такса. От виросла вона в таку жінку, їй вже 7 років. Домашній улюбленець у родині ткачів – забаганка дружини. Та собака чує, хто його годує. Що? Ти яку басу їв? Я перемогла.
Я перемогла! Скажи мені, хто твій пес? Стримана новинарка в кадрі, затята собачниця в житті. Ведуча ТСН Юлія Бориско про чотирилапого друга мріяла з дитинства. Це Бурбон Романович, зменшувально ми його називаємо Боно. Це порода німецький боксер, він уже з нами 9,5 років. За людськими мірками це такий вік 60+, категорія ризику якраз серед людей. Наша третя дитина. Вокруг тебе весь мір кружить. Чим би крихітка не тішилась? Бавлять йоркширського тер'єра, мов дитину, і в цій зірковій родині. Та спочатку гуморист дядя Жора з вухатою та хвостатою Марусею жили як кіти з собакою. Мочалка за 500 баксів, кажу, на що вона треба? Ще й потім гуляти і ще й відповідати за неї. Але потім діти взяли верх. Той, хто більше всього не хотів, тепер більше всього любить. Ну так, це я. Мені так добре. Доки улюбленці інших знаменитостей мітять території в київських парках, вихованець співачки Світлани Тарабарової оббігає приватні володіння. Цілий заміський будинок із подвір'ям до його послуг. Це ми, це Елвін, це Іван, а це Світлана, яка вже зранку встигла втомитися. Мріяла про Джек Рассела, а обрала Чіхуахуа. І це було кохання з першого погляду. Я його виховувала як першого свого синочка з 2 місяців. Він неймовірно ласкавий. Це зараз у нього весна, і він вау-вау-вау, все нюхає і... Ну, як всі собаки, не втрачає надії, що зустріне свою наречену, але і Елвін не цього разу. Свято, що завжди з тобою? Ось уже півроку, як солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька має компанію для веселощів. Французького бульдога подарувала собі сама. Ефі, дай п'ять. Це поки що єдина команда, яку знає Ефі. Мале щеня та й не гавкає. Ефі немає року, десь 10 місяців. Вона вже більше не виросте, слава Богу. Дуже дивна собачка, така як і володарка. Один, але надійний тільки пес-друг. Фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук – господар по-справжньому карликової такси. Породистий собака – теска голівудського актора. Ешу 9 місяців, повне ім'я Ештон. Думаю, Ештону кетчеру гикається постійно. Міні Ештон за час карантину на прогулянках уже собаку з'їв. Еш, хто кого вигуляє? Ну, маленький. Він вже сьогодні втомився. Я навіть його сьогодні беру вже там четвертий раз, він на мене дивиться, каже, що серйозно? Знов? Ніколи ще Париж не був настільки вражаючим. Пусте місто під Ейфелевою вежею – усе для цієї парочки. Щось бачите, скільки людей шастає, не тільки ми з собакою. Пан теля пасе, а пані пса вигулює. У французькій столиці карантин посилили. У день займатися спортом на вулиці заборонено. Та з собакою можна. Імітація спортивної активності. Терпляча собака. 5 років тому Ірена Карпа переїхала до Парижа як аташе з питань культури посольства України у Франції. Справжня дипломатка може порозумітися з будь-ким. Асіс, куші. Бачите, вона нас говорить на кількох мовах. Тобто я облизую тарілки на кількох мовах. Гляш. Молодець. Сіт. Ти стараєшся, ти класна псіна, молодчинка. Дай песику на щастя лапу. А так знаходить спільну мову зі своїм боксером Юлія Бориско. До його 1.5 роки нам здавалося, що він не обучаєм, що він не здатний нічого навчитися. А десь в 1.5 роки всі ці знання якось осіли, проросли і спрацювали. І в один момент я зрозуміла, що я маю дресировану собаку. Жив-був зірковий пес. Вчена такса Юрія Ткача встигла навіть у телешоу взяти участь. Вона ж була на паркеті, на танцювальному паркеті. То вона прям там танцювала на танцях з зірками, бігала по паркету, роздупляла всіх, коли там всі вже з ума сходили. У нього когті кине так... Поплакала і стоп! Справжній друг знає, як розрадити господаря. Хоч і крихітна Ефі, та вміє настрій підняти. Я дуже часто сама, особливо до карантину, скажімо так. У мене не було часу там на друзів і на всіх, а вона завжди зі мною. І це така моя найщиріша подружка, яка
тільки є. Я їй довіряю все, що в мене на душі. Собака – це істота, яка тебе розуміє з півслова, яка читає твої емоції, яка знає, коли до тебе підійти, коли тебе пошкодувати, коли морду покласти тобі на коліна, коли тебе не чіпати. Знаєте, коли собака з'являється, людина сама теж робиться і добрішою, і активнішою. І це правда. Пес справедливий. Якщо ви будете мене ображати, він буде вас кусати. Якщо я буду вас ображати, не зважаючи на те, що я його хазяїн, він буде кусати мене. Так, знаєте, не кусати активно, а так, нібито попереджувати. Щенячий патруль поспішає на допомогу. Під час карантину пес – рятівник від сидіння в чотирьох стінах. Якщо хочеш подихати воздухом, то… Купи собаку. Купи собаку. То продай собаку, розрахуйся за комунальні. Бачите, а тут зараз всі купляти почнуть. Дорогі сусіди, якщо нужна собака, будь ласка, Буся тільки спасибі скаже. Після виходу передачі підуть дзвоночки. Так що дзвоніть, буду давати Бусю. Вони відповідальні за тих, кого приручили. Службові чи декоративні, юні чи з досвідом. Чотирилапі вусаті та хвостаті залишаються найвірнішими друзями своїх зіркових господарів. А ви й досі вагаєтесь? Заводьте собак. Тому що, по-перше, це любов, по-друге, це свобода. Якщо у вас є, звісно, собачка, то один раз, два рази вилезти, акуратненько походити і одразу додому. Зараз, я думаю, як і для всіх, найважливіше бути здоровим. Щоб вже пройшла ця болячка, закінчився той карантин і всі повернулися до нормального життя. Пам'ятайте, що ми українці і нас ніщо не зможе вбити. Будьте здорові! Ресаме весь світ твій подіум. Далі. Караоке від Злати Огнєвіч. Співачка на карантині. Якщо б я була в сусідкою Злати Огнєвіч, я б її ненавиділа. Несподівані зізнання. Так ти що випиваєш? Та музична сповідь. Чим ти полонила серце або вуха Андрія Хлевнюка? Прем'єра пісні у світському житті. Завжди співаєш про себе, і ця пісня не виняток. Увірвалася у шоу-бізнес дзвінкоголосою пташкою, високі ноти якої підкорили Європу, а гарячі танці спокусили мільйони прихильників. Сьогодні в нашій студії Злата Огнєвіч презентує нову пісню та ділиться подробицями, як їй сидиться на карантині. Злато, вітаємо тебе у студії «Світського життя». З моменту нашої останньої зустрічі місяць тому в тебе знову кардинально змінилася зачіска. Цього разу це знову зміни у приватному житті? Що трапилось? Мені чогось не вистачало у цієї вишенки на тортику. Я прийшла до свого майстра-перукаря і кажу, я хочу каре. Він такий, Злато, ти серйозно? Ти коротше не захочеш? Я кажу, ні. А в брюнетку ти не хочеш повертатися? Я кажу, ні. Я хочу каре. Просто так кайфую, в мене враження, що в мене якесь інше життя розпочалось. Для багатьох артистів цей карантин став справжнім випробуванням, тому що немає концертів. Як ти все це переживаєш і де знаходиш втіху? Спочатку в мене був суцільний хаос. Тобто я до 5-ї ранку дивилася серіали, документальне кіно. Я набрала 2 кілограми. І я не змогла увійти в свої джинси улюблені. Так, після 3 тижнів карантину, і я так собі кажу, Злато, ми ходимо повз холодильник, я нічого не купую, окрім гречки. От де гречка знадобиться зараз. Трошки потепліше, я буду виїжджати на велосипеді, в студію працювати, тому що вона дуже далеко, на лівому березі, я живу на правому. А, тобто ти вирішила з правого на лівий їздити багато кілометрів. Так, я не буду користуватися авто, я не користуюся ліфтом, я живу досить високо. А ще я пригаю на скакалці вдома. Це дуже круте тренування. Дешево. І ефективно. А що сусіди знизу думають, коли ти стрибаєш? Я думаю, що вони мене проклинають, тому що інколи вони стучаться до мене ввечері, коли я співаю, граю, вони кажуть,
Будь ласка, перестаньте це робити. Серйозно? В них безкоштовний концерт «Влади Огнєвіча», вони вручаються. Слухай, ну не щодня. Я розумію, навіть якщо б я була б сусідкою «Влади Огнєвіч», я б її зненавиділа за те, що вона щодня співає. Я ж там і академічні арії співаю, і розпівуюся, і граю. Тобто що я так тільки не роблю? Просто щоб забути, що зараз йде карантин. Мене рятує творчість, це точно. Якими здобутками на карантині можеш особливо похизуватися? Чи перебрала гардероб, наприклад? Звичайно, я вдома зараз сама прибираюся. І спочатку для мене це було таке випробовування, я вже забула, як це робиться. Тобто ти відмовилася від послуг хатньої робітниці? Так, так, ну тому що вона в мене такого вже поважного віку, і я не хочу її наражати на небезпеку, ну будь-що може статися. Я перебрала всі шафи. Я повикидала от просто все, що там було, познаходила якісь трави вже засохлі. Думаю, звідки в мене це все, знаєш, набор, як в якоїсь ворожки. Зовсім скоро Великдень. Цього року Великдень українці святкуватимуть по домівках у зв'язку з карантином. Як святкуватимеш ти? Буду готувати паски власноруч. Колись я це робила. І в тебе є фірмовий рецепт твоєї сирної паски. Так, і є ще рецепт від мами, куліч з тіста. Я сама буду вимішувати. Останній раз, коли я це робила, це було дуже смачно, тому що коли ти руками робиш тісто, воно смачне, з ним нічого не зрівняється. І все це з'їм. Ну це ж буде не в один день, а що я не з'їм, то понадкусю, як справжня українська дівчина. Зараз актуальні тільки домашні вечірки. Серед різних форматів один з найпопулярніших – караоке. Ми пропонуємо тобі трохи повеселитися. Ми довідалися, які з пісень твоїх колег були найпопулярнішими у караоке минулого року. Тому пропонуємо тобі їх переспівати. Із задоволенням. Караоке від Злати Огнєвіч. Перша пісня – гурт «Казка плакала». О, клас! Я була на їхньому концерті, це було дивовижно. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками їй. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Наступна пісня «Плач Єремії». Просто в самісіньке серце. Вона. Для всіх одиноких сердець звучить на радіо «Світське життя» просто зараз. Лиш вона, сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. А як тебе взагалі з алкоголем стосунки, до речі? Я тобі зроблю зауваження стосовно того, що ми останній раз, коли з тобою спілкувалися про алкоголь, да. Я розповіла, що я випивати можу пляшечку, але ну там розтягувати до мене подзвонили мої батьки. Дуже стурбовані, сказали, так ти що випиваєш? Друзі, я не випиваю, все добре. В мене завжди вдома є вино, і я щодня під час обіду або вечері я собі наливаю трошки келих вина, ну там 100 грамів. Це достатньо. Для веселого настрою. А для обміну речовин. Ага, поїхали далі. Справжній караоке-лідер абсолютно по всій Україні. Це пісня гурту «Бумбокс» «Бахтьорам». Ми в гуртожитку її співали. Я, до речі, була першою людиною, яка купила десь на музичному ринку диск. Приходжу до кімнати, кажу, дівчата, така нова група крута з'явилася, послухайте. І я всіх присадила в гуртожитку на «Бумбокс». Я помню білиє обой, чорная посуда, нас в хрущовки двоє, хто ми і откуда, откуда, задвигаєм штори, кофеок, плюшки стинуть, об'ясніть нам тепер, вахтери, почему я на ній так здвинут. Круто, молодець. Мені подобається таке караоке, слухай, це ідея. Треба з сестрою зробити тільки, ну, наживо. Великодні караоке. Так, да, так, да, да, це класна ідея. Сьогодні до нас студію ти завітала з прем'єрою пісні. Так.
Автором слів цієї пісні став Андрій Хливнюк, лідер гурту «Бумбокс», власне. Взагалі, Андрій не був ніколи помічений за тим, щоб комусь дарувати, комусь писати пісень. Чим ти полонила серце або вуха Андрія Хливнюка? Ну, я думаю, що це така творча іскра, яка відбулася. І коли він мені надіслав ці вірші, я навіть не могла мріяти про те, що я зможу написати на них музику і потім матиму можливість співати. І я неймовірно щаслива людина, що ось така пісня з'явилася. Всі твої пісні так чи інакше автобіографічні. Ти так завжди співаєш про себе. І ця пісня не виняток. У мене були стосунки з хлопцем, і він мені потім сказав, що вибач, я не можу забути свою колишню. І ну, це було дуже боляче. Я хочу про це забути, але не в піснях. Може, треба вже пісні співати про щасливе кохання, і тоді воно прийде? Ну, яке вже є. Залишаємо тобі цю імпровізовану сцену. Дякую. Студія «Світського життя», прем'єра від Злати Огнєвіч. Ти обіцяв не мати таємниць і щиро так дивився у зіниці, а потім сталося пасти до лілиць. Лишай собі всі свої таємниці, відповідальність не діли на двох. З тією путь, що так тебе хотіла, чи справді душу маєш, чи лиш тіло. Лишай собі свій морок на сімох. Не можеш скласти сам собі ціни, не можеш ти собі шляху обрати. Лишайся сам повільно догорати, бо ти не заслуговуєш війни. Стікатиму я кров'ю, не плачу, а співатиму натомість. Я не примножуватиму ненависть, я рани лікуватиму любов'ю. Якщо мені така судилась доля, допомогти здолати біль наступним. Кохання справжнє не бува підступним, я рани лікуватиму любов'ю. Тепер, коли вже твій холодний слід, глибокі рани довго заживають, сьогодні про таке вже не співають. Цікаво, як витопите це лід. Не можу перестрибнути стіни, слів, де тобі потрібних назбирати. Лишайся сам повільно дорати, бо ти не заслуговуєш війни. Світський тиждень добігає кінця. До зустрічі в ефірі щосуботи, а в соцмережах будь-коли. Бережіть себе, дотримуйтеся всіх запобіжних заходів і рекомендацій лікарів. Будьте здоровими та не сумуйте. Ваша Катя Осадча.